Браво, браво. Ще раз, ти фактично сьогодні став героєм матчу, забив єдиний вирішальний матч. Розкажи взагалі, як цей епізод був, як забивався гол? Була передача з флангу, до мене попав м'яч. Я обрав під право і пробив просто паток. Говорив з тренерами, кажуть, право не робоче. Як так сталося, що забив? Та просто м'яч бачив під ліву, вже не виходить пробити, бо гравець обрав під право і пробив. Так вийшло, просто його. Загалом, що можеш сказати про цей матч? Тут команда, ми просто молодці, справді всі виклались на повну і щоб були перемоги.